Так. Дякую. Зараз будемо співати українську народну пісню. Чорні брови, карі очі. Хто знає слова, поїхали. Котра година? Ще 5 хвилин? Давай пісню зараз присвячимо всім, хто кого буде в 0:00 починатися день народження. Я їх зачитую, а ти ще встигаєш якраз до 12-ї співати. Добре? Значить, я зачитую, що 17-го числа вступає в дію день народження у голови Донецької обласної партійної організації «Батьківщина» Матейченко Костянтина. Є він? Його від щирого серця вітають його друзі, бажають всього-всього-всього, чого тільки може бути, а головне – нашої спільної перемоги! Костянтин Матейченко, якщо підійдете сюди ближче, я вам пряника вручу революційного. Також ми вітаємо Ігоря Дашевича з міста Бурштина Івано-Франківської області, патріота України. Також підходь, також там пряника. І також... Що тут ще таке? А, Чуждюка Миколу. Рівненська область вітає бійця нічної варти Чуждюка Миколу з днем народження. Перемога буде за народом. Ну коли день народження тут, значить точно буде. Підходьте, а тим часом Арсен... А, я тільки... Хоп, Арсен, а тут раз, Андрій Парубій.
Так буває. Знаєте, він як цього, як ялиночка, як Дід Мороз біляночка. Значить, як тільки Андрій Парубій з'являється, значить є важлива координаційна наша інформація. А потім ми продовжимо. Прошу, Андрій Парубій! Слава Україні! Доброї ночі, Майдан! Ми весь час перед входженням ніч робимо коротку інформаційну такі повідомлення. Для тих, хто приїхав, то можливо вже першу ніч тут, хоч я впевнений, вже вся Україна пройшла через Майдан, і вся Україна знає традиції і звички тут на Майдані. Отже, хочу нагадати, що біля профспілки ви можете отримати харчування. Позаду біля стели ми зараз ще підвеземо дров, щоб горіли наші бочки і щоб могли обігрітися ті, хто приїхали і хто потребує тепла. Хочу нагадати, що по барикадах стоять наші охоронці загонів самооборони, які чергують і які намагаються виявити провокаторів в наших лавах. Нагадую також, що тут біля сцени є намети, де всі чоловіки, хлопці, які приїхали і готові організаційно підтримати Майдан, можуть записати в загони самооборони. На даний момент вже більше 5 тисяч людей записали в загони самооборони. 5 тисяч людей – це вже армія. Добрий вечір. Якщо ви питаєте про Анатолія, то він підійде трошки пізніше. І от коли нас буде більше, як 6 тисяч, от тоді ми будемо знати, що ми зможемо не тільки відбивати атаки, а зможемо переходити в атаку і перемагати. Так? Ще одне повідомлення. Сьогодні до 3-ї, до 4-ї години важливо постояти. У нас є певні тривожні інформації. Я не хочу вас лякати, але є важливо, щоб ми до 3-ї, до 4-ї години були тут разом з хорошим настроєм, з гарним, бойовим і піднесним настроєм. Але щоб ми в цю ніч, ще одну ніч, до речі, дуже гарну ніч, змогли побути тут. У нас були ночі, коли йшов дощ, аж були мокрі до нитки, були ночі зі снігом. Ця ніч є прекрасна і чарівна, як і всі ночі на Майдані. Тому закликаю вас залишатись, закликаю бути поруч. Ми тут біля сцени, чергові депутати ходять по периметру, і їх є багато тут біля сцени і на Майдані, щоб ми у випадку чого змогли бути разом, діяти злагоджено і діяти чітко. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякуємо Андрію Парубію і Арсен Мірзоян. Швиденько пісню, яку обіцяв. Як ви просили, тут вже тут. А, стоп! У нас... Поїхали. Стоп! Ні, забудьте про це. Дорогі звукорежисери, дивіться на годину. На годину, дивіться завжди. Все. Майдан, слава Україні! Тримайтеся всі до кубки сьогодні, ви щось розслаблено так порозходилися, ідіть сюди всі ближче до сцени, викайте ліхтарики, я вас благаю, всі мають ліхтарики, я хочу бачити, ви знаєте, у нас величезна акція починається, ліхтаризація Майдану, кожен буде отримувати, хто вночі прийде, отримувати ліхтарик, будь-якого розміру, потужності, і бажано чим більше і чим сильніше, щоб було видно, але не видно. Не бачу Майдану. От стою і не бачу Майдану. Бачу людей, а зорі не бачу. Перша барикада, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Повна мобілізація. Піднімаємо ліхтарики до гори. Всі біля наметів, бочечок, всі, хто гріється. Я вас вітаю з новою добою. І хочу попросити Арсена і всіх, хто на сцені, і священників, і Андрія Парубія, всіх. І Івена співати зараз гімн України. Хто має голос, співає в два рази голосніше. Ще не вмерла Україна, і слава, і воля, ще нам, браття українці, усміхнеться. Наші боріженьки, як роса на
заховали ліхтарики, знаєте для чого? Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Тому що Майдан є! Майдан! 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 І як завжди в цю годину, за нову добу, нас має бути вічі сьогодні. Ми знаємо, що ми маємо зробити. Ми всі до цього будемо цілу ніч готуватися. Хто прийшов чергувати зі мною до ранку? Тепер опустили руки, а тепер голосно, щоб я почула голоси. Хто прийшов чергувати з Русланою до ранку? Я буду зараз цю хвилину молитися за кожного з вас. За безпеку відповідаю особисто перед вами. Слава Ісусу Христу! Благословенний Бог наш, завжди нині, повсякчас, на віки віки. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби ніби життя подателю, прийди і вселися в нас. І очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий вільний, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий вільний, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий вільний, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. І приводи покаяння, зиваючи з глибини душе твої. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не залиши рабів твоїх нічим. О, то єдино заступницю має. Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити недостойні. Богу, де Ти не пристояла, благаючи, хто ж би нас вирятував із цих. Тож ти охоронив нас у нині вільними, не відступимо від тебе, владичи, це твоїх ворогів спасає завжди від всякої біди, єдина і благословена. Будь уважні. Мир усі. Я думаю, я думаю.
Батюшко із поля, і прихили вухо твоє. Боже наш, і тобі славу воссилаємо Твоєму Сину, і Святому Духові нині пресно, і во віки віков. Тебе уповаю.